Вітаю вас. Новини на каналі «Бізнес». З вами Віталій Школьний. Ми зібрали головні події в Україні на цю годину. Найважливіше таке. Сепаратисти завдали удару у відповідь під Слов'янськом. Збили військовий гелікоптер. Загинули 12 бійців Нацгвардії і генерал. Перша рада після президентських перегонів. Нардепи активно обговорюють дострокові парламентські вибори. Звідки беруться гроші на війну? Телеканал «Бізнес» з'ясував шляхи фінансування антитерористичної операції. Чорний день для української армії. Під Слов'янськом бойовики збили військовий вертоліт Мі-8 із 13 бійцями Національної гвардії та міліції. Вижив лише один. Серед загиблих і генерал-майор Сергій Кульчицький. Він відповідав за бойову і спеціальну підготовку та завжди був разом зі своїми солдатами під час завдань. Вранці судно доправило вантаж на гору Карачун. Дорогою назад його знищили із російського зенітно-ракетного комплексу. Гелікоптер саме віз військовослужбовців із ротації. Виконувач обов'язків президента озвучив інші помилкові дані. Я отримав інформацію прямо із-під Слов'янська. Терористами з російської зброї ПЗРК був збитий наш гелікоптер, який якраз віз військових для ротації. 14 наших військових загинуло разом з генералом Кульчицьким. Групу бойовиків, які збили гелікоптер, уже знищили. Про це доповіли в Національній гвардії. Тіла українських військових, котрі загинули у вертольоті під Слов'янськом, віддадуть їхнім родичам. Про це заявив так званий народний мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов. Тіла поки що на місці трагедії. В місто їх ще не доправили. Віддадуть на вимогу родичів. Пономарьов також підтвердив, викрадених у понеділок спостерігачів ОБСЄ утримують у Слов'янську. Вони живі, але терористи перевіряють, що саме вони робили на Донбасі. У Донецьку ситуація спокійна. До активних бойових дій українські силовики сьогодні не вдавалися. Натомість поглиблюється конфлікт між лідерами так званої Донецької Народної Республіки та ватажками батальйону «Восток». Озброєні бойовики вигнали із приміщення Донецької обласної державної адміністрації всіх прибічників ДНР. Так їх карають за мародерство. Із Донецького моргу почали вивозити трупи терористів. Виявилося, більшість із них – росіяни. А по сути дела сейчас война идет между ДНР и официальным Киевом. Да? Даже не только официальным Киевом, между ДНР и Коломойским. Так вот, в этой войне, где одни славяне убивают других славян, где, в общем, граждане когда-то большой, единой, великой страны убивают друг друга, в этой воде очень многие хотят как-то решить свои собственные вопросы. Українських вояків ніким замінити. Ротації військових, задіяних в антитерористичній операції, не буде, повідомив виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль. В умовах небезпеки, в якій опинилася країна, ротація відбуватися не може. Ми вивели всі сили і засоби, ми прикрили всі державні кордони, ми готові до виконання завдань за призначенням. У нас немає ні одної зайвої людини, щоб виводити і робити ротацію. А дембель не за горами. Майже 6 тисяч військовослужбовців запасу, призваних на службу, незабаром повернуться додому. Однак матері й дружини мобілізованих пікетували Верховну Раду. Прийшли вимагати повернути додому своїх чоловіків. Кажуть, обіцянок чиновники не виконують, забирають у військо навіть із сімей з маленькими дітьми. Тож наполягають на ухваленні закону про демобілізацію. Забрали 21 числа, обещали на 45 дней, уже вот 70 дней прошло и не возвращают. Оставили меня с двумя детьми, он единственный кормилец в семье у нас. Проблемы со здоровьем, никого это не интересует. Тимчасовий міністр оборони сьогодні приголомшив. Те, що підозрювали журналісти та пересічні українці, виявилося правдою. Під час підготовки до антитерористичної операції безбожно крали. Кількох спритників уже упіймали і віддали прокуратурі. Але бажання українців допомогти Збройним силам, які ведуть війну із терористами, настільки велике, що попри корупційний скандал, люди все одно пропонують парламенту дати армії більше грошей.
Громадськість вимагає від народних депутатів перерахувати гроші, що призначались на другий тур президентських виборів силам антитерористичної операції, а зекономили в 500 мільйонів гривень. Народні обранці про таку ініціативу вже чули, втім однозначно підтримувати не взялися. Приміром, депутати від удару вважають, у борців із терористами грошей поки вдосталь. Навіщо зараз ставити питання виділення додаткових грошей, якщо не освоєні ті, які вже виділені? Виділено попередньо було 6 мільярдів, да, і ті 100 чимось мільйонів, які зібрали громадяни. У «Батьківщині» думку ударівців підтримують, але при цьому наголошують, заощаджені виборцями кошти направляти на інші цілі поки недоречно. А взагалі ідея непогана, відзначили у політичній силі, яка з тріском програла президентські вибори. Це фактично кошти, які на сьогоднішній день можуть бути використані. Це є повноваження безпосередньо Міністерства фінансів і казначейства, які можуть це зробити автоматично. Це не є необхідні ще додаткових фінансувань. І так 7,3 мільярди виділені. У партії регіонів скептично ставляться до подібних заяв нової влади. Регіонали навіть сумніваються, що в бюджеті є ці самі 500 мільйонів. І взагалі, на їхню думку, існує багато інших джерел фінансування. Бо, як відомо, колишня партія влади здебільшого не підтримує АТО. Треба спочатку з'ясувати, чи насправді ті гроші є в країні. То раз. Друге. Гроші для АТО треба шукати з інших джерел. Треба припинити корупцію в Міністерстві оборони. Треба простежити, куди дівається гуманітарна допомога, яку надають інші країни армії. На захист вітчизняної армії, принаймні на словах, стали свободівці. Представники об'єднання кажуть, радо б допомогли армії та навіть пропонували законодавчо спрямувати на її потреби 5% усього ВВП, але не мають у парламенті власної більшості. На превеликий жаль, «Свобода» не має 226 голосів. А кожного разу на погоджувальних радах «Свобода» пропонує величезну кількість законопроєктів для соціального захисту, медичного лікування наших військовиків, які сьогодні задіяні в антитерористичній операції. Тож виходить, що економія на виборах армійцям не допоможе. Парламентарі кажуть, військові, задіяні в АТО чи ні, мають понад 7 мільярдів гривень на поточні потреби. Втім, де ж ці шалені кошти, чомусь не знають ні військові, ні функціонери Міноборони, ні самі парламентарі. Антон Пшеничний, Олексій Попов, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Бізнес». Попрацювали півдня і розійшлися до вівторка. Таким був перший робочий день Верховної Ради після президентських виборів. Активним голосуванням депутати вже традиційно не потішили. Натомість кожен показав свої амбіції. Дві депутатки навіть почубилися. Як ім'я новообраного президента вплинуло на парламентські настрої, дослідила Євгенія Скорина. Цей ледь працюючий парламент перейшов сьогодні на новий рівень роботи. І називається він «Політичні ігри». Депутати розуміють, що переформатування більшості під нового президента не уникнути. Але задарма робити цього ніхто не хоче. Тому нардепи вичікують, хто ж запропонує їм солодшу цукерку. У депутатських фракціях уже прорахували всі варіанти. Перший – розпад коаліції. Фракція «Удар», яка першою може розламати колись дружню більшість, цю інформацію спростовує, хоча парламентських перевиборів не виключає. Політична вже складова парламенту не відповідає політичній складовій громадян України чи настрою громадян України. Уже немає тих фракцій, да, немає підтримок тих фракцій. І зараз, якщо парламент ще не буде працювати так, як хочуть громадяни України, то, звичайно, це пришвидшить процес до перевиборів. Чи працюватиме парламент, показали перші хвилини у залі. Ті ж ударівці одразу провалили кілька законопроєктів. Натомість «Батьківщина» тиснула на кнопки з неабияким натхненням. Ідея перевиборів поплічникам Юлії Тимошенко не до душі. Можна зараз гаряче розпустити парламент, і тоді не буде змінень в Конституції, не буде нових повноважень у місцевих органів влади, не буде децентралізації фінансів, по крайній мірі, рік. И многого другого. Поэтому это вопрос, который, еще раз, дискуссионный. Надо обсуждать в залі і нужно обсуждать очень широко з людьми. А обговорити є з ким. Наприклад, зі «Свободою». Просто так залишати депутатські крісла у фракції не хочуть. Підопічні Олега Тягнебока жадають спочатку змінити закон про вибори. А от регіонали, які останнім часом виступають у ролі вільного спостерігача, вочевидь чекають пропозицій. Ми повинні определитися, во-первых, як себе поведе зараз більшість. Какая будет расстановка сил в парламенте, кто будет объединяться вокруг политиков, которые получили первое, второе, третье место.
на президентских выборах. И дальше мы будем вырабатывать свою позицию, исходя из интересов наших избирателей. Вгамувати депутатські амбіції довелось головному парламентському вихователю Олександру Турчинову. Розмова з представниками коаліції в кабінеті спікера далася в знаки. Верховна Рада ратифікувала меморандум про порозуміння з ОБСЄ і дозволила селищним і сільським радам оформлювати спадщину з 2015 року. А також зобов'язала безкоштовно лікувати учасників АТО. 229, рішення прийнято. Наостанок спікер запропонував розібратись з Олегом Царьовим за сепаратистські заклики. До трибуни запросив генерального прокурора. Генеральною прокуратурою України внесено подання про надання згоди на притягнення народного депутата України Царьова Олега Анатолійовича до кримінальної відповідальності, а також на його затримання та обрання стосовно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Для цього парламент мав зняти з Царьова депутатську недоторканність, однак забракло голосів. Тож розбиратись із колишнім колегою, а також із рештою законопроєктів Верховна Рада вирішила наступного тижня. Можливо, до того часу хтось запропонує депутатам солодкий парламентський десерт. Євгенія Скорина, Анастасія Іванцова, Сергій Глушаков та Максим Войтицький. Новини, телеканал «Бізнес». Наш гість сьогодні – легендарний учасник Євромайдану. Уперше український глядач познайомився із Михайлом Мотлюком 23 лютого. Під стінами Верховної Ради чоловік розповів і показав, як повинна будувати країну нова післяреволюційна влада. Добрий вечір. Доброго вечора. Ми тільки-но з вами подивилися матеріал про те, як парламентарі вирішують, що робити їм із самими собою. Сьогодні дві парламентарки, до прикладу, накинулися одна на одну і кричали одна одній за проданка. Так повинен поводитися європейський парламент і що з ним робити? Я не дуже добре знаю, як повинен поводитися європейський парламент, але наш парламент сьогодні потрібно переформатувати, як кажуть, тому що там працюють люди абсолютно протилежних поглядів. Хіба можна в одній команді будувати державу з протилежними поглядами? Ні, не можна. Тому... А кого форматувати треба із парламенту? Треба, щоб парламент був в основному однодумці. Це не значить, що геть повинні бути тільки однієї думки, але це повинні бути державотворці. Геть усі повинні бути державотворці. Таких інших там не повинно бути. Це моє переконання. Є іще такий варіант. Під нового президента, ось Центральна виборча комісія вже дорахувала всі голоси, ймовірно, це буде Петро Порошенко, і дата інавгурації вже призначена, ми пізніше про це розкажемо. Так. Під нього можуть зробити так звану широку коаліцію. Ви бачите, щоб, наприклад, регіонали, комуністи, БЮТ і Свобода працювали всі разом в одному котлі у цьому парламенті, і ще 3 роки він існував. Якщо вони таке захочуть. Як на мене, то парламент повинен піти на дострокові вибори так само, як і пішов президентські дострокові вибори. І зараз нехай народ обере уже так, як ці вибори були ось президентські. Я ще не бачив таких прозорих, будемо говорити, справедливих, чесних, як ось оці. Бо я був на виборчих дільницях і в компаніях, і в попередні роки, і в цю неділю 25-го також, з 7-ї до 3-ї години ночі я був на Горинській виборчій дільниці, там їх 2 в Горинці, це під Пущею. От, то я бачив, що робиться. І в Києві був, бо я голосував у Києві, приїхав, відголосував і знову пішов туди як спостерігач. От, тому я люблю все подивитись своїми очима, а потім мати відповідно і свою думку. Ну от дивіться, щоб відбулися президентські вибори, президенту допомогли втікти. Він втік. А парламентарі пручаються, і багато, велика частина із них, зокрема мажоритарників, які не хочуть йти. Можуть допомогти українці і парламентарям втікти? Чи це не варіант зараз? Уже час Майдану минув. Ні, я не минув. Я сьогодні вранці був на Майдані якраз, я дивився, чим там дихають. І, як на мене, то змін в державі відбулось дуже замало.
дуже замало. Або переобрання президента, ну так, це якісь зміни, якісь рухи робить і влада, і кабінет міністрів, але цих рухів аж дуже замало. А які ще рухи треба? От, до речі, були, крім виборів президента, вибори 26 міських голів. Більшість з них стали виконувачі обов'язків, тобто попередні люди. Так. Які ще зміни треба? Оте, що ми на Майдані було сказано, що потрібно переформатувати владу, потрібно зробити ту люстрацію. Сьогодні ж нічого не робиться. Не робиться тільки тому, що Росія не хоче тих змін, правильних змін, не хоче. Тому Крим забраний, і тому зараз східні області отака йде. То відкрита війна йде, це видно ж. Видно, як кажуть, неозброєним оком видно. Розумієте? Тому оці зміни повинні відбутися на місцях, принаймні у тих, не всі області зроблять це одночасно, ясна річ, в один день, але одночасно, скажімо там, з інтервалом невеличким, це буде і це відбудеться. Ви подивіться вибори ці, я скажу вам, що я і не чекав, що в один тур це відбудеться. Ні, але коли я подивився із 1200 голосів, 800 віддано одній людині, це сільська місцевість. Сільська місцевість. Я не сказав би, що там дуже багато книжок читають. Ні. Але працює отой загал, загальна думка, як кажуть, народу. Вона працює. Народ думає. Є ще така річ. Від кінця лютого часто в медіа і двічі по телевізору з'являвся колишній президент Віктор Янукович. Він так на білому коні із кущів вистрибував. І сьогодні теж він вистрибнув в Ітартас. Фактор Януковича і нового президента. Як їм поділити владу? Чи вже поділили? Ніяк. Януковича треба до суду, як б'є його тільки органи СБУ, чи хто там його зловили, то його треба віддати відповідно до чинних законів України до суду. І крапка. Там нема чого ділити. Згадуєте про те, що не всі завдання ще завершилися, що повинна бути люстрація. Чи не буде ця люстрація полюванням? А вона не повинна такою бути. Ми ж не кажемо, що вона повинна бути несправедливою геть. Але ж її не відбулося, ніякої не відбулося, як на мене. Ніякої. От, тому і поки то не відбудеться, то там свідомі. Молодь особливо, я пишаюсь, молодь особливо дуже свідома і причому налаштована рішуче. Отак. Тому я тільки маю надію на молоді, казав, що поки в мене вистачить сил, я буду підпирати вас. Ви тільки дійте. Хороші слова про молодь. Пам'ятаєте, в Києві мер Черновецький привів молоду команду. Відбулися в Києві знову вибори, обрали міського голову, його ще не оголосили, проголосували, однак його поки немає, міську раду. І в міській раді більшість отримала партія Віталія Кличка, і в медіа, і зокрема експерти, пишуть, що ця молода команда Черновецького вдерлася до нього в списки, і багато дерибанщиків буде під прапором удару. Що з ними робити? Як це оцінювати? Програли, значить, Майдан у цьому плані? А і сьогодні команда Януковича і сьогодні старається, як де тільки можна своїх людей розташувати, чи не знаю, як їх прилаштувати. І от на цих виборах я вам скажу відверто, що команда Януковича робила все для того, аби вони не відбулися. Це я бачив по тих людях, як кажуть, простих, які виконували елементарну роботу там в комісії чи спостерігача, і вони як можна було торпедували навіть ось цю роботу. Тому будемо говорити, я коли сказав про молодь, то є молодь, яка
свідома, а є ж та, яка пиво п'є, цигарки палить. То біда. З тією молоддю це то біда. Я ту молодь навіть тоді не взяв до уваги, коли сказав, що ота молодь рушійна і за нею завтрашній день. Бо в народі кажуть, 4%, 5 максимум суспільства є спрямовуючою, керуючою, прогресивною, веде за собою народ, 4% того народу. Ото... Що ж, ну ми пам'ятаємо ще зі школи, що курити і пити пиво – це по рукам і дуже, по губам. Дуже, дякую дуже. Вам за розмову. Учасник Євромайдану Михайло Орлюк був нашим гостем. Далі буде ще більше новин, покажемо про таке. Бунт валютних позичальників з броньовиком під Верховну Раду прийшли жертви банківських кредитів. Донбас на Майдані. Активісти проросійських організацій завітали до ветеранів Київської лютневої революції. ЄвроАЗС без нас. Росія, Казахстан і Білорусь створюють новий Радянський Союз. Центральна виборча комісія підрахувала всі голоси і зібрала всі протоколи президентських виборів. Петра Порошенка із перемогою привітала його головна конкурентка Юлія Тимошенко. Штаб Порошенка уже визначився з інавгурацією. Присягатиме українському народу кандидат у суботу, 7 червня. В ЦВК наша кореспондентка Анастасія Асієва. Анастасія, вітаю. Тож, які остаточні дані волевиявлення українців? Насправді там великий синхрон. Вітаю, Віталію. Нарешті у ЦВК підрахували 100% електронних протоколів. Втім, були проблеми. Сьогодні очікували на результати з 47-го та 60-го тервиборчкомів. У них були проблеми зі зв'язком, і вони самостійно не могли внести дані до електронної системи вибори. Втім, на остаточні дані голосування це не вплинуло. Переможцем цих виборів став Петро Порошенко, який набрав 54,7% голосів. А це майже 9 мільйонів виборців. Крім того, на другому місці Юлія Тимошенко і на третьому Олег Ляшко. Втім, у ЦВК досі не опрацювали усі оригінали протоколів з мокрими печатками. Їх наразі опрацьовано 175, очікують на надходження ще 14. Тут у ЦВК дуже лояльно та приязно ставляться до комісії зі Сходу. Втім, вся процедура проходить дуже швидко. Прошу пряму мову. Вибори дуже проходили спокійно. Злагоджено. У нас дуже добре пройшло здача протоколів, все було чітко зроблено, злагоджено, і ми здались дуже швиденько і їдемо додому. Тож завтра у ЦВК збираються опрацювати останні протоколи, і вже через 3 дні за законом вони мають оголосити результати президентських виборів. Втім, голова ЦВК Михайло Охендовський обіцяє зробити це значно швидше. Втім, коли саме, не уточнює. А от щодо київських виборів, у ЦВК мовчанка. Тут не говорять, коли будуть результати, а комісії з Києва скаржаться, мовляв, на цих виборах їм було чи не найскладніше. Прошу пряму мову. Дуже багато було людей, дуже багато, велика явка. У нас одна дільниця була десь до півдругу. Люди зайшли, закрили 8 годин, і до другої години вони ще обслуговували людей, тобто, які хотіли проголосувати. А потім тільки почали рахувати. Тобто навантаження дуже було велике. Нагадаю, Київська міська виборча комісія обіцяла оприлюднити результати київських виборів вже сьогодні. Втім, за законом у них є час ще до завтра. Віталію. Дякую, Анастасія. Анастасія Асєєва з Центральної виборчої комісії про остаточний підрахунок голосів і результат президентських перегонів. Сьогодні Україна мала подати позов до Стокгольмського арбітражу на «Газпром». Москва почала одвертий паливний шантаж. Якщо Україна не заплатить за газ 5 мільярдів доларів, трубу перекриють. Київ за кабальними і вигаданими цінами не платитиме. Досі погрожує судом кремлівському монополісту.
Імперія висуває ультиматум у відповідь. Цього тижня український прем'єр Арсеній Яценюк вкотре пригрозив «Газпрому» позовом до стокгольмського арбітражу, якщо Росія не знизить ціну за газ. Реакції чекали недовго. «Газпром» накинув Україні ще майже 2 мільярди доларів і настрахав перекриттям труби. К 7 іюня обов'язки України по платежам за поставлений газ превысять 5,2 мільярда доларів. Если Украина не перечислит деньги, то с 10 часов утра 3 июня во вторник будет введено ограничение поставок газа на Украину. Чимало експертів погрози російського монополіста серйозно не сприймають. Мовляв, у газовому трикутнику є ще і Європа. Там добре пам'ятають холодну зиму 2009-го, коли «Газпром» припинив качати блакитне паливо до України, а потім і до ЄС. Це з високою вірогідністю призведе до нової газової війни. Спочатку, як правило, зазвичай починається з обмеження газопостачання України, а потім плавно переходить на обмеження газопостачання Європи. Тобто для «Газпрому» зараз бавитися з перспективами європейських ринків, це річ така смертельно небезпечна для економіки. Росія заплатила дуже велику ціну за ту війну газову у 2009 році, і перерахувавши великі штрафи європейським споживачам. Хоча й українські, й іноземні спеціалісти упевнені, заплатити «Нафтогазу» таки доведеться. Але за якими розцінками? Росія рахує по 485 доларів за тисячу кубів. Україна готова давати на 200 менше. Як передбачають, знижка за Чорноморський флот і грудневі домовленості Путіна Януковича. Якщо газ споживається, за нього треба платити, але ціна майже 500 доларів за тисячу кубометрів завищена. Звичайно, наприкінці вона має формуватися в ході переговорів і дискусій. Євросоюз пропонує «Нафтогазу» віддати 2 мільярди за минулий рік і перший квартал, а потім усе одно домовлятися. Стокгольм тут радше інструмент психологічного впливу. Судова тяганина триватиме роки. Можна чекати те, що Україна піде на ті пропозиції, які пропонує Європейський Союз сьогодні, виплатить частину боргу і продовжуватиме далі переговори вже щодо ціни за квітень і за травень місяць і наступної ціни. У п'ятницю Україна та Росія знову зустрінуться за столом переговорів у Берліні. Арбітром буде ЄС. На порядку денному – тарифи. Умови контракту не переглядатимуть, запевняє російська сторона. Мирослава Заєць, Андрій Скраленко, новини, телеканал «Бізнес». Уперше від зими російські телеканали починають свої новини не з України. Їхня увага прикута до Казахстану. Там створили новий Радянський Союз. Щоправда, тепер він зветься Євразійським економічним. Росія, Білорусь і Казахстан підписали установчий документ. Москва назвала його найважливішим за останні два десятиріччя. Чому Кремль тішиться і вважає ухвалу трьох стратегічною перемогою? Версії в нашому сюжеті. Євразійський економічний союз створено. Зенної спроби Росія, Казахстан та Білорусь нарешті підписали багатостраждальний документ. На радощах Путін і Назарбаєв плескають у долоні. Лукашенко – ні. Договор о Євразійському економічному союзі підписан. Астана, 29 мая 2014 року. Саме Мінськ до останнього блокував створення цього союзу. Мовляв, договір не дуже чесний, як і унісонні слова Росії та Казахстану. Прежде всего, союз є економічним і не затрагує питання незалежності, політичного суверенітету государств, учасників інтеграційного процесу. Цей документ виводить наші країни на принципіально новий рівень інтеграції, в повній мірі зберігає государственний суверенітет. Євразійський економічний союз насправді більше геополітичний, ніж економічний. В основі договору не суверенітет, а взаємопов'язаність і навіть залежність від Москви. Білорусь документом явно не задоволена. Остаточний текст значно відрізняється від рекламних обіцянок очільника Кремля. Договор, який ми можемо підписати, є неким компромісом. К сожалению, це не той договор, на который рассчитывала Беларусь, и не тот договор, о котором изначально заявляли наши партнеры, прежде всего Российская Федерация. Євразійський економічний союз мав утворити з Росії, Білорусі та Казахстану єдину державу в економічному плані. Спільний ринок товарів, відсутність мита на імпорт, дешева продукція. Але за такими правилами купуватиме лише Росія у своїх партнерів. Натомість їм продаватиме навіть енергоносії на виняткових умовах. Як домовляться?
оказывается, не могут без изъятий и ограничений. И вывели некоторые вопросы формирования рынка нефти, газа, лекарств там и так далее, других направлений на двустороннюю основу. У грі під назвою «Євразійський економічний союз» Кремль залишив собі всі козирі. Тепер під виглядом інвестиційної діяльності Росія може брати під контроль ключові підприємства партнерів. Фактично, це реанімація Радянського Союзу. У кожного своє, але всім керує Москва. Но ми повинні чітко определити і записати, що якщо ми не досягаємо двосторонніх договоренностей, тоді який там економічний союз? У Союзі трьох Білорусь явно слабка ланка. Тож, вочевидь, Мінськ планує шантажувати Москву виходом із ЄвроАЗС, якщо не доб'ється вигідних для себе цін, насамперед, на газ. І скасування російського мита на експорт нафти. До цього утворення Лукашенко запрошує і Україну. Я уверен, що рано чи пізно руководство України пойме, де лежить її щастя. Але мова, міміки та жестів і справді набагато щиріша за слова. Я уверен, що... Максим Дорошенко, новини, телеканал «Бізнес». А щастя українське, схоже, лежить у Брюсселі. Україна отримала перші 750 мільйонів доларів від Світового банку. Гроші підуть на реформи і усілякі поліпшення. Український парламент сьогодні – головний осередок протесту. Спочатку – дружини мобілізованих, тепер – закредитовані громадяни. Люди в грошовому ярмі. Під стінами Верховної Ради прийшли ті, хто не в змозі повернути валютні позики. Їх виганяють із домівок, які досі належать банкам за іпотекою. Депутатів, протестувальники просять заборонити виставляти українців за двері через борги. За справедливістю на Броньовикові. Сьогодні під стінами Верховної Ради зібралася понад 1000 українців з усієї країни. Усі вони переконують, їх ошукали банки, адже брали валютні кредити, коли курс долара був 5 гривень. Нині ж фінансові установи вимагають повертати позики за діючим курсом у 12 гривень. У кредитне рабство до вітчизняних банків лише за останні 7 років потрапили 4 мільйони українців. Більшість із них віддати позику не в змозі, адже борг зріс чи не в 10 разів. Банки з незговірливими позичальниками не панькаються і звертаються до колекторів. Щоб повернути мені ці кошти в банк, який банк передав вже колекторській конторі і який від мене вже требує не 100 тисяч гривень, як я брала в банки на той момент, а колекторна контора мені вже розказує, що я повинна 848 тисяч гривень. То це не моїм дітям ще треба робити, щоб вернути ці кошти, а, напевно, ще й моїм дітям вертати. Проблема з погашенням валютних кредитів виникла в українців не сьогодні, розповідають учасники мітингу. Починаючи з кризового 2009-го, оплата позик стала непосильною. Ми 5 років до цього моменту платили по курсу 8-9, тобто на 60% більше. І фактично, щоб люди ці 5 років продержатися, вони лишились всього. Уже є по всім практично людям рішення банків о взисканні імущества. Ми вже должники банків. У своїх бідах боржники звинувачують не абикого, а Національний банк України. Ми вважаємо, що невозможно сплатити ці кредити. Вона виникла по причині чи по вині Національного банку, який, согласно статті 99 Конституції України, обязан був забезпечити стабільність національної єдиниці. Вони її не забезпечили, тепер вони обязані прийняти якісь міри. Допомогти позичальникам і переконвертувати валютні кредити у гривневі можуть у парламенті, переконують учасники пікету. Відповідний законопроект вже написаний і навіть був включений у сьогоднішній порядок денний. Утім, документ відправили на доопрацювання. На понеділок ми домовилися з рядом народних депутатів, що ми запрошуємо Національний банк, Мінфін, і будемо в комітеті доопрацьовувати цей законопроект для того, щоб його можна було провести через Верховну Раду. Поки ж депутати відкладають важливий законопроект у довгу шухляду, жертви банківських кредитів шукають місце для ночівлі. Адже у багатьох із них дах над головою вже забрали колекторські компанії. Убезпечити українців від життя просто неба взявся спікер Верховної Ради Олександр Турчинов. Що стосується доручення Національного банку? Я сьогодні таке доручення за вашою підтримкою підпишу щодо до розгляду цього питання в парламенті, щоб ми зробили мораторій на відчуження нерухомості, саме квартир, у
тих, хто не здатний повернути сьогодні кредит в зв'язку з ростом валютного курсу. А поки такого документа немає, позичальники воюють з колекторами. Однак сил вистачає не в усіх. Лише до 2011-го через непосильні борги перед фінустановами вкоротили собі віку 200 українців. Останні 3 роки така статистика зі зрозумілих причин не ведеться. Ірина Любич, Андрій Дудко, новини, телеканал «Бізнес». Донбас привезли на Майдан. Жителям Сходу показали післяреволюційне київське середмістя. Привезли 5 робітників. І саме на цих людей, ніби на агітаційних супергероїв, покладена місія пояснити усьому Сходу країни, що на Майдані нормальні люди. Чудеса зцілення від московської пропаганди українців Донбасу на власні очі бачила Людмила Парасківа. Громадська організація «Всеукраїнське ополчення» вирішила у цікавий спосіб допомогти владі боротись із сепаратистськими та проросійськими настроями. А саме провести екскурсію по Києву для кількох жителів Маріуполя, аби показати, що медійна картинка не завжди відповідає дійсності. Ходити на київський Майдан у рідному Маріуполі хлопцям не радили. Мовляв, наражаєтесь на небезпеку. Однак 28-річний Віталій разом із друзями безстрашно вирушає на екскурсію Хрещатиком шукати легендарних бандерівців. Ну от нам розказують там, коротше, в Маріуполі, в Донецькі, що бандерівці такі люди плохі, коротше, що якщо вони до нас поприїжджають, то нас повбивають там. І що нам нежелательно сюди теж їхати. З мешканцями наметів одразу зав'язується жвава розмова. Дискутують про все – від заборони спілкуватись російською до необхідності збільшити фінансування української армії. Я не знаю. Нечого ділити. Так приїжджайте, будемо вместе ходити на барикади. Такі ж люди, як і ви, розумієте? Щоб ви розуміли, б'ють або в плен візьмуть, коротше. Ну от представте, от люди, от ми, що всі люди думають, от мамі там 55 років. Вот. И у нас большинство вот так вот, ну, что здесь фашисты, они нас хотят задолбать. Ребята, ребята заезжают на Хрещатик, говорят, о, тут люди ходят. Знайомство з Майданом триває. Хлопці знаходять справжній дискусійний клуб. Просто неба небайдужі громадяни обговорюють події в країні. Перше, що було, вимога, яка на Майдані, що треба було щомісячно міністрам доповідати про хід подій. Що вони зробили? Вони ховаються зараз. Зрештою, страшний сон східняків таки справдився. Хлопців із Маріуполя зустріли бійці правого сектора і запросили до себе у гості у штаб організації на вулиці Хрещатик. Він розташований у приміщенні спілки працівників зв'язку України. Ну а як ви настроєні к цим російськомовним? Поговорили і про політику, і про життя простих людей. Навіть завітали до підвалу. Що нам ділити? От правий сектор, от Донбас, то теж. Ну, знаходимо всі язик, общаємося, правильно? Що? А що, чиновники не можуть там договоритися, чи що? Так давайте вместе об'єднімося і дадімо вход. Після екскурсії хлопці роблять висновки та діляться враженнями. Обіцяють, повернувшись додому, проведуть роз'яснювальну роботу серед друзів і родичів. Правый сектор, все постоянно говорят, правый сектор, бандеровцы. Что люди объединились не против народа, не против друг друга, а против властей, чтобы, если что, им это, вот, тыкать носом. Організатори акції задоволені, адже вилікувати від російської пропаганди навіть 5 людей – вже необійкий результат. Зупинятись на досягнутому не збираються і готові відправляти на Майдан нові групи людей зі Східної України. Людмила Парасківа, Артем Босенко, новини, телеканал «Бізнес». На цьому у мене все. О 22-й в програмі «Хороший день» про реформи по-новому. Змінюватимуть на ліпшу інформацію, торгівлю та фінанси водночас. Гість Максима Сікори – людина, що написала відкритого листа усім учасникам телекомринку, а ще з легкістю ділиться з підлеглими кріслом керівника. Олександр Данченко – генеральний директор компанії «Data Group». Лишайтеся із каналом «Бізнес».